Доброго дня, мене звати Кантсева Вікторія. Ми з дітьми, з моєю сестрою, виїхали з Харківської області, села Веселого, через те, що там наразі проходять активні бойові дії. Ми виїхали в безпечне місце, у місто Одеса, де зараз живемо у знайомих. Дякую їм, що вони нас прихистили. Ми зареєструвалися як внутрішньо переміщені переселенці, особи, точніше. Виплат ще ми не отримували, які в нас були почуття, коли прийшла війна. Вони були жахливими, звісно. Ми не знали, що робити. В нас троє діток. В мене і сестри, один хворіє на астму. Та ми не знали, що робити, дякувати Богу та дякувати нашим знайомим, що вони були згодні нас прихистити. Та ми, звичайно, поїхали без одягу, без якихось речей. Ми не знаємо, чи зараз наш будинок цілий, чи ні. Це дуже-дуже важко. Тому ми потребуємо, просимо небайдужих людей нам допомогти, нашій родині. Будемо дуже вдячні за допомогу.